мы в Киеве. Сейчас Дніпро. Стоятиме той. Сейчас знімеш, стоятиме Родина Мать, побачиш Софійський собор. Все познімаємо. Доця, ти ще ж не була в Києві ніколи. Це Київ, столиця України, доця. Це город Київ називається. Столиця України. Ти ж перший раз в Києві, дивись. Зараз по набережній будемо їхати під Дніпро. Я знаю, яке в лісі. Я по тебе поріжу.